Я от критикував Міністерство охорони здоров'я, але є і можливість, якщо вони зроблять те, що обіцяють, є і можливість її підтримати і похвалити. Вони, я бачив недавно заяву міністра охорони здоров'я, що з квітня місяця частина ліків для онкохворих буде за рахунок програми «Доступні ліки». Це супер новина. Це те, чого я багато разів вам говорив в ефірі. І коли мені говорили, що взагалі неможливо, це все можливо, коли ми хочемо. Все можливо, коли ми в це віримо. Колись у 17-му році мені розказували, що програма «Доступні ліки» неможливо. Але наша команда радикальної партії вибила цю програму, і ми її зробили. І мільярди гривень сьогодні йде фінансування на цю програму. Тому, коли люди за онкологію повинні продавати останні, не кожен може собі це дозволити. Тому це повинно фінансуватися, ліки від онкології повинні фінансуватися за рахунок державного бюджету. Якщо Мінохорони здоров'я зробить те, що обіцяють із квітня місяця, і ці ліки будуть безплатно, це супер новина для багатьох онкохворих. Да. Безумовно, люди, які потрапляють в один на один в боротьбу з цією страшною хворобою, вони безумовно мають бути підтримані державою. У мене у Фейсбуці є знайома Яна Сатче. У неї є онкологія вже другий рік. Я стежу за нею в Фейсбуці. Вона про це розказує, про свої ходіння по муках, про свої всі ці хіміотерапії. І всі її пости закінчуються. Хто хоче мені допомогти, перерахуйте гроші. Ця людина, яка молода, яка житі-житі і 100 років, у її треба гроші на ці лікування. Нема грошей, нема можливості лікуватися.